Київ в урок. На момент прибуття підрозділу задня частина автомобіля знаходилась під локомотивом. Всередині автомобіля було четверо загиблих, двоє з них діти. А де діти знаходилися? Діти знаходились на задньому сидінні. Роботи ускладнювалися тим, що легковий автомобіль знаходився частково під локомотивом. Тому більшу половину часу ми займалися тим, щоб дістати автомобіль з-під локомотива. Поїзд Київ-Горохто та...